Поліція матюкалася, а потім заматюкався вже мій чоловік, бо він вже не витримав. І вони почали його крутити, почали вести ніби як в машину. І він каже, що куди ви мене тягнете? І він ніби як сопротивлявся, і він ніби як штурхнув мене. Я дійсно злякалася, почала кричати на них, кажу, люди, добре, що ви робите? Кажу, я тут вагітна жінка, ви кидаєте чоловіка прямо на мене, ви не знаєте, що ви робите, не знаєте, за що ви будете його зараз тягнути в машину, за що? А він каже, що ви порушуєте правила там в громадському місці. Так, про події тижневої давності розповідає дружина одного із ветлікарів, котрі прибули на екстрений виклик до лікарні у Шаровечці. Жінка на п'ятому місяці вагітності пережила пізнього вечора п'ятниці справжній шок. Кілька годин простояла під дверима клініки, поки лікарі сперечалися із патрульними. Чинили. Чого ви толкаєте? Чого ви толкаєте? Я вам ще раз говорю. Ви чого толкаєте? Маску доктором, якщо зараз... Хлопці, ну це час затримайте. У вас є собака, да. Ну, зараз будете лікувати собаку, не затримуйте час. Це ви затримуєте час. Ви причини ніякої не пред'явили. Чого ви творили всю? Ще раз. Вражатися, нецензурний лайк, то буде складний протокол. Шановний, зараз складний буде протокол за статтею 173, дрібне хуліганство. Яке хуліганство? Пред'явіть документ, який підтверджує вашу особу. Яке хуліганство? Згідно статті 32. Немає, прийдемте, буде встановлені, ви затримані в адміністративному порядку. Ви затримані в адміністративному порядку, згідно статті 173, дрібне хуліганство. Для встановлення особи і складання протоколу. Це відео надали у патрульній поліції Хмельницького. На ньому штовханини чи застосування фізичної сили не видно. Втім, ветеринари в один голос стверджують, що таке мало місце бути. Ми зайшли всередину, вони почали його смикати, дергати, пройдемте до машини. Саша тримався тако за перилок, я з вами нікуди не піду. Вони його силоміць почали тягати, відтягувати і врешті-решт вони його скрутили і відвели до машини. Саме тоді, за словами самого Олександра, він і отримав оці синці. Вони сказали, що все, нас це достало. Почали лапати мене за руки, пробувати заламати за руки, вдіти в кайдани. Тут от мене лишилися сліди, отут як викручували ззаді. Де взялися синці у чоловіка, патрульні ні сном, ні духом заявляють про це одноголосно. Перше, фізична сила взагалі не застосовувалася, друге, спецзасоби взагалі не застосовувалися. Ніякої фізичної сили чи застосування спецзасобів до нього не було прийнято. Були певні агресивні дії з його сторони. Його попереджили про те, що може бути застосована до нього фізична сила, так і спецзасоби, але до цього річ не дійшла. Як би там не було, а Олександр звернувся до травмпункту, де отримав документальне підтвердження тілесних пошкоджень. З цією травмкартою звертатиметься до суду. В одного з лікарів зафіксовані на руках тілесні ушкодження, йому фізично перешкоджали зайти в приміщення лікарні, незаконно затримували. З цих підстав буде звертатися особа і теж з оскарженням незаконних дій працівників патрульної поліції. Лікувальний заклад в даний час звернувся і в прокуратуру, в державну адміністрацію, до керівництва патрульної поліції в зв'язку з тим, що більше двох годин лікарів ветеринарної медицини не допускали до виконання їх прямих професійних обов'язків. Лікарі-ветеринари переконують, кілька годин зволікання ледь не коштувало тварині життя. Вона нібито під час людських розбірок стікала кров'ю. Як поліцейські могли, чи могли вони реально бачити, що з твариною щось не так? Чи було видно? Ну, вони на них, на власників, на тварину не дивилися. Вони весь час були всі четверо спрямовані на Олександра. Самі патрульні ж стверджують, собаки їм друзі, а про критичну ситуацію з твариною не знали. В процесі розмови з лікарями і з людиною, яка привезла дану собаку, останнє повідомила, що собаку потрібно прокапати. Тобто відповідних підстав вважати, що собака перебуває в якомусь, екстреному стані такому, щоб трішки віддетермінувати адміністративне провадження. Взагалі ніяких особливих підстав не було. Натомість в інтернеті патрульних перетворили у справжніх душогубів. На людей им наплевать, а на животных. Возмущению нет предела, потом хотят нормального отношения к полиции, не люди. Наша поліція насправді бездарна, це стадо телят. Втім, деякі користувачі Фейсбуку таки засумнівалися у безпідставному переслідуванні поліцейськими ветлікарів. Тож ось початок цієї історії. Патрулюючи трасу М-12 у сторону Волочиська, полісмени побачили можливе правопорушення.
На цьому відео із реєстратора, встановленого на патрульній машині поліцейських, видно хіба що фари якогось автомобіля, що з'їхав із траси. Поліцейські, не будучи певні, чи перетнув водій дві суцільні смуги на дорозі, їдуть за ним. Бачили автомобіль, який, ймовірно, перетнув подвійну суцільну лінію розмітки. В них на даний момент не було ще ніяких доказів, але вони попрямували за автомобілем для того, щоб з'ясувати усі обставини по цій справі по суті. Бачили, що цей автомобіль зупиняється, та з нього вже намагається вийти чоловік, який був за кермом, він знаходився в салоні автомобіля один. До нього, підійшовши патрульні поліцейські, поцікавились, чи знає він, що він міг стати учасником порушення правил дорожнього руху, а саме перетину подвійної суцільної лінії розмітки. На що водій сказав ні, він не перетинав подвійну лінію суцільної розмітки. Тож патрульні зверталися до Олександра Черчика не як до ветеринара, а як до водія, який, можливо, вчинив правопорушення на дорозі. Втім, на відео не видно, щоб чоловік сидів за кермом автомобіля. Я стояв, працівники поліції підійшли до мене, коли автомобіль вже був припаркований. Я просто був біля автомобіля. Та поліцейські обвинувачують пана Олександра у перетинанні двох суцільних смуг. І чоловік зізнається, їхав та правил не порушував. Їдеш там буквально скільки там тих 10 чи 15 метрів прямо, потім поворот сюди. Бо раніше розмітки недавно розмітку намалювали. Раніше не було толкової розмітки. На даний момент там є. Не знаю, як там раніше, але є на даний момент розмітка там. Точно є. 100%. Не порушували. Ні. Ні, ну дійсно, хлопці. Посвідчення реєстраційне маєте все при собі? Все маю при собі. Саме факт кермування авто і дає поліцейським основу для продовження досліджень. При спілкуванні з ним були виявлені ознаки алкогольної сп'яніння, а саме різкий запах алкоголю спорожнини рота. Також була неадекватна його якась реакція, поведінка, почервоніння очей у нього було. Йому було запропоновано протиогляд на стан алкогольного сп'яніння. На що він спочатку якби погодився, але в подальшому відтягував час і відмовився. Ви пили? Ні. Ви були тверезі? Так. Чого драги не дули? Сказав, все, будемо проходити, але дійсно треба було надати необхідну допомогу. Просто працівники поліції сказали, ви будете виконувати наші дії, будете, от ми сказали, що це має бути зараз, і все. Надо було надати необхідну допомогу тварині, і я сказав, і будемо робити, хлопці, все, що потрібно, і я ні від чого не відмовляюся. Але потім із-за їхніх дій, це просто принципово. У висновку пан Олександр під жодним із документів не підписався, винним себе не вважає і тепер спільно із ветеринарною лікарнею готується до судів. У клініці лікарю беззастережно вірять, в його тверезості і відповідальності переконані 100%. Ми тільки закінчили операцію, я поїхав додому і буквально через півчаса це стало. Чого я не затримався, от я теж не можу зрозуміти. Я не маю ніяких претензій до цих лікарів, тому що я знаю, що це неможливо. Мені говорили, що лікарі були п'яні. Якби це так було, мене би викликали, тому що в таких ситуаціях завжди викликається керівник. Цього не зробили, тому що це неправда. Я опротестовую ці слова, це не доведено. Хто і в чому винний, незабаром скаже суд. Втім, кожна зі сторін сподівається на адекватність іншої, адже і патрульні, і ветеринари працюють на одному боці. Наталка Бахамент, Юрій Сова, Сергій Криштопа. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».